Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ. Каждый будний день в 8.35 и в 13.10. А также на 105.9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать. Здравствуйте, друзья. Это «Радио Крым Реалии», у микрофона Павел Казарин. Тема, которая привлекла наше внимание, это недавнее не интервью, которое дала такой мастодонт украинской политики Юлия Владимировна Тимошенко нашим коллегам из «Радио Свободы». Она много и долго говорила о судьбе Украины, украинских реформ, о судьбе Крыма, о том, почему стали возможными события февраля-марта 2014 года на полуострове. Ну, знаете, любая политика хороша тогда, когда это аргументационный пинг-понг, когда есть кому прокомментировать заявления людей, облеченных властью. И вот этим мы сегодня и будем заниматься. С одной стороны, дадим слово самой Юлии Владимировне Тимошенко, с другой стороны, послушаем комментарии эксперта, который... которому нет необходимости нравиться избирателям, который может себе позволить в этом смысле абсолютную честность. Вопросы, которые у нас сегодня будут подниматься, касаются самых разных тем. Я просто напомню, друзья, телефон прямого эфира. Крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 800 10 06 926. Номер телефона для жителей материковых областей Украины 044 490 29 05. В общем, одна из тем в этом интервью Юлии Тимошенко, которая, ну, мы все понимаем, находится уже во власти, так или иначе. Может быть, не у власти, но во власти и в украинской большой политике на протяжении 20 лет, она касалась евроинтеграции. Евроинтеграцию и реформы Юлия Владимировна Тимошенко решила оценить довольно критически. Сьогодні, коли ми спілкувалися з керівниками Європейської народної партії, з керівниками Єврокомісії, от ми бачимо в цій резолюції, що якщо внутрішні еліти не прискорять реформи і не запровадять потужні антикорупційні заходи, це прямо в резолюції, то, в принципі, будь-яка співпраця і допомога буде припинена. І це ставиться досить ультимативно, чітко і з великою стурбованістю відносно того, що українська влада є не частиною рішення проблем, в боротьбі з корупцією, а є частиною корупції. Ну, вот такое заявление у нас, если хотите, наш сегодняшний эфир, это такая вот работа над ошибками, такой вот себе вокс-чек. Проверяем политиков на то, насколько их заявления соответствуют реальному положению дел. И к нашей беседе присоединяется украинский политолог, директор Центра общественных отношений Евгений Магда. Евгений, доброе утро. Доброго ранку. Да, ну вот заявление Юлии Владимировны Тимошенко о том, что украинская евроинтеграция, о том, что украинские реформы, они продвигаются крайне медленно, крайне неудовлетворительно. И в этом смысле Юлия Владимировна полагает, что вот как бы Майдан не за это стоял. Насколько можно согласиться или опротестовать подобную логику? Юлия Володимировна ще там в интервью пригадала, что лише громадяни України можуть бути арбітром на тему проведення реформ. Але при цьому вона забуває, що наше суспільство вже більше трьох років живе в стані постійного шоку після російської агресії, після початку бойових дій на Донбасі, власне, після анексії Криму. І в такому стані бути арбітром доволі складно. І коли вона говорить про різноманітні кари небесні, які очікують українську владу, то вона нагадує насамперед про проєкт, про обговорення, яке звучало під час саміту Європейської народної партії, провідної політичної сили Старого світу, але не під час саміту Східного партнерства. Тобто в резолюції саміту Східного партнерства нічого подібного про зв'язок влади з корупцією насправді немає. Тому, ну, Юлія Володимирівна не мастодонт, так не можна говорити про жінку. Вона валькірія української державності, яка вже дійсно майже 20 років перебуває десь на політичному олімпі, і це дається в знаки.
Ну, просто вопрос не праздный. Дело в том, что трансляция идеи о том, что Украина ничего не добилась Майданом, это одна из, в том числе, идей, которые довольно активно Россия пытается продвигать на территории аннексированного полуострова. Именно поэтому мы, собственно, выбирали те цитаты из интервью Юлии Владимировны, которые, на наш взгляд, могут быть интересны крымскому обывателю. А вот на ваш взгляд, если оглядываться назад, сегодня из 2017 на 2014, вы видите поступательное движение вперед или поступательное отшагивание назад? Ну, ви знаєте, далі вже не було куди на початку 2014 року, насправді. Особливо після пролитої крові на Майдані, як на мене, вже далі рухатись не було куди. А для того, щоб сказати про рух вперед, я скажу лише кілька слів. Безвізовий режим з ЄС і асоціація з ЄС. Для цього всього Україна, українська влада, власне, виконала достатньо багато вимог, там під 150 пунктів різноманітних вимог з боку Європейського Союзу. Тобто це ті перетворення, які були здійснені. Угу. Відповідно, вони є. Вы знаете, еще одна цитата у Юлии Тимошенко нас заинтересовала. Я хотел бы предложить нам с вами ее послушать, потом прокомментировать. Юлия Владимировна, как мы помним, была на заседании Совета национальной безопасности и обороны, который проводился в феврале 2014 года, когда российские солдаты только-только оказались на улицах украинского полуострова. Она, не имея официального политического или государственного, точнее, статуса, будучи просто украинским политиком, участвовала в этом заседании. И вот недавно она высказала свою точку зрения о том, почему украинские военные не сопротивлялись в Крыму, и о том, чего не хватило Киеву в вопросе отстаивания вот, украинской территориальной целостности. По-перше, рішення приймала Рада національної безпеки і оборони. Я хочу нагадати вам, що я тоді щойно вийшла із в'язниці, і я була запрошена як гість на Раду національної безпеки і оборони разом з іншими лідерами парламентських і позапарламентських фракцій. І коли обговорювалося питання, я раджу вам в цій стенограмі почитати виступ тодішнього міністра оборони України, який, до речі, представляв партію «Свобода», почитати стенограму виступу міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, прем'єр-міністра Яценюка. І хочу сказати, що їх доповіді говорили про те, що не існує сил, які можуть на сьогоднішній день в Україні, коли була почата окупація Крима, вести будь-які бойові дії. І тоді пан Тенюх, будучи міністром оборони, сказав, що якщо буде зроблений хоч крок щодо військового будь-якого спротиву або наступу, якщо можна це взяти в лапки, то в принципі в Україні буде десятки тисяч вбитих і армія російська буде в Києві. Так я хочу запитати, хто відповідає за те, що в той час, коли почалася окупація Криму, українська армія була відсутня повністю, начисто. Треба підняти всіх президентів і їх доручення, і їх політику, їх стратегію відносно армії. Підняти все, що робили прямо підпорядковані їм міністри оборони. Ви знаєте, що в уряді не прем'єр-міністру підпорядковується міністр оборони і міністр закордонних справ, а безпосередньо президент України. Так от треба вивчити всю історію, хто довів українську армію до того, що коли почалася окупація Криму, то української армії не існувало. І у нас було два варіанти. Або дати підстави країні-агресору Російської Федерації, маючи вбитого будь-якого офіцера чи рядового в Чорноморському флоті, який служив, дати їм підстави просто йти на Київ, так як вони коли йшли на Тбілісі, ви пам'ятаєте, да, цю історію, а потім вже звільняти не лише Крим, а значну частину України і мати загиблими як мирне населення, так і абсолютно непідготовлених людей, які тоді представляли українську армію, або нам треба було локалізовувати конфлікт, залишати територію України, включаючи Київ, без війни, готуватися, піднімати світову спільноту, а тоді ще світова спільнота не стояла разом з нами, я нагадую вам, в той час, коли окуповувався Крим, і потім звільняти наші території всіми шляхами, які є можливими. Так от, я вважаю, що тоді одностайна позиція, підкреслюю, одностайна позиція Ради національної безпеки і оборони, а я не була членом Ради національної безпеки і оборони, була правильною. І ми захистили мінімум десятки тисяч українських життів і значну частину території України. Якщо ви згадаєте тоді ситуацію, вже в Херсонській області
почався наступ. В Одеській області почались провокації на території, в Харківській, в Дніпропетровській. І будь-яка провокація з нашого боку в Криму могла просто привести до спонтанної окупації території взагалі України. І тому зараз просто говорити і просто бути дешевими патріотами, махаючи там якимось гаслами, а нести відповідальність за країну і реально захищати Україну всіми можливими засобами, в тому числі правильно прийнятими рішеннями, це, мені здається, роблять відповідальні політики. Это был фрагмент интервью, которое давала Юлия Тимошенко, эксклюзивного интервью «Радио Свобода» в Праге. И мы продолжаем его комментировать вместе с украинским политологом Евгением Магдой. Евгений, вот на ваш взгляд, Юлия Владимировна говорит о том, что там любая провокация, любая попытка отдать приказ украинским солдатам в Крыму открывать огонь по российской армии, она могла привести к катастрофе. Но эта же дискуссия, она продолжает идти в украинском обществе на протяжении вот уже более 3 лет. Могла ли Украина тогда, в 2014 году, отстоять полуостров, в том числе силовым образом? Вот у вас есть своя версия ответа на этот вопрос? Я думаю, що це було надзвичайно складно з огляду на територіальний принцип формування Збройних сил України, який існував на той час, на те, що значна частина військових була кримчанами, і відповідно вони не зовсім розуміли, що як і треба було. У нас суспільство на сьогоднішній момент не має чіткої відповіді на питання, хто і чому не віддав або не виконав наказу Криму. Але стосовно засідання Ради національної безпеки і оборони, про яке згадує пані Тимошенко, я б хотів сказати, що там не було одностайності. Там був такий її перевірений, давно відомий соратник Олександр Тручинов, який на той момент очолював як виконуючий обов'язки президента Ради національної безпеки і оборони, і він наполягав на тому, щоб давати відсіч. Але оскільки більшість була проти, і це, на жаль, не дивно, тому що шоковий стан, в якому перебувало українське суспільство, він поширювався на той момент і на українських політиків, то ми отримали ту ситуацію, яку отримали. Але слова Юлії Володимирівни про те, що жоден танк не повинен виїхати з ангару і жоден солдат не повинен вистрілити, я думаю, українське суспільство запам'ятає надовго. Спасибо, Евгений. Ще одна, на наш взгляд, цитата із цього інтерв'ю Юлії Тимошенко, Радіо Свободі, достойна коментарія. Это в том числе мнение самой Юлии Владимировны относительно стратегии власти по войне на Донбассе. Давайте послушаем. З першої хвилини, коли почалися події на Донбасі, я публічно сказала, що не можна це називати, а то це війна, і що це агресія військова Російської Федерації проти України. Це було сказано мною першою в ефірі ICTV, і після того ще досі триває слово АТО, яке абсолютно не відображає реальну війну, яка ведеться Російською Федерацією проти України. Ми ніколи на цю тему не знаходили компромісні варіанти. По-друге, через декілька днів після того, як були підписані Мінські домовленості, я особисто вийшла і сказала публічно, що це не є дорога до миру, що це, на жаль, є той час, який хоче країна-агресор отримати для того, щоб а. приростити свою присутність на сході України, б. нейтралізувати світову підтримку по відношенню до України, і три, це те, що насправді дає можливості не постачати Україні літальну зброю оборонну, тому що є мінський переговорний процес, не посилювати Україну, в тому числі військовому стані, військовому забезпеченні. Тобто я абсолютно завжди була однозначною, чіткою і ясною на цю тему. І зараз я вважаю, що Мінський процес не приніс Україні миру. І про це треба чесно говорити. І час втрачений. За цей час Україна втратила дуже багато людських життів. І, на жаль, закріпилися ці бандформування разом з російською армією на території Донбасу. І там вони більш устатковані. Саме тому ми вважаємо, що навіть якщо частина світу покладає надії на Мінський процес, все одне паралельно треба починати інший процес, який може додати до того шляху пошуку миру, який є сьогодні. І тому ми вважаємо, що треба повертатися до Будапештського меморандуму.
Ну, вот краткое резюме того, что сказала Юлия Тимошенко в интервью «Радио Свободе», это то, что Минский процесс дал время агрессору, о том, что с самого первого дня нужно было говорить о том, что идет не АТО, а война, о том, что сегодня нужно начинать новый диалог, новую какую-то площадку организовывать по поводу судьбы Донбасса. Вот насколько эти заявления, сколько в них рационального видения того, что происходит, а сколько в них политической амбиции, если угодно. Вопрос, который мы вновь адресуем Евгении Магде. Вот, Евгений, ваше мнение относительно услышанного? Ну, я вважаю, що розділяти Юлію Тимошенко і політичні амбіції просто неможливо. Це протиприродня. Це по-перше. По-друге, Юлія Володимирівна дещо собі суперечить. Вона з одного боку говорить, що треба було бути стриманими, коли у нас відрізали Крим, а вже коли вогонь палав конфлікту на Донбасі і гинули багато людей, тобто, нагадаю, що з 2014 року там загинуло всього понад 10 тисяч чоловік, то не треба було шукати шляхи якогось зменшення конфлікту. Через мінські домовленості не ідеальні, не гарні для України, складні для України, але вони навпаки дали змогу виграти час. Я б пані Тимошенко радив, як лідеру парламентської фракції, частіше бувати на сході України, частіше спілкуватися з українськими військовими, для того, щоб з перших рук отримати інформацію, наскільки змінилися Збройні Сили, наскільки там стало краще чи гірше, на її думку, це вона сама зможе зрозуміти, як змінилися настрої на сході. Адже вона людина, яка двічі була прем'єр-міністром, тобто вона має достатньо широкий горизонт бачення ситуації і зі Збройними Силами, і, власне, з обороноздатністю України, то я думаю, вона б з такою інформацією, яку б отримала, мала б зробити достатньо висновків. А тут ми чуємо, ну, взагалі, тут все інтерв'ю я рекомендую вашим слухачам, чи прочитати його, чи переслухати, тому що це майстер-клас того, як відповідати на питання, не відповідаючи на них. Ну, знаете, один из вопросов, который мы задавали Юлии Тимошенко в рамках этого интервью, он был про российско-украинские отношения по судьбе оккупированного Донбасса, судьбе аннексированного полуострова. И вот раз уж вы сами предлагаете нашим слушателям подробнее познакомиться с политической риторикой Юлии Тимошенко, то давайте дадим такую возможность, а сразу после этого прокомментируем. Україна і Росія сьогодні воюючі країни. А коли Україна сьогодні, по суті, є в стані оборони, а Росія є в стані війни проти України, то абсолютно точно треба рухатися по закону, який є в Україні про воєнний стан. Треба рухатися по Конституції і треба захищати країну всіми можливими засобами. Но в першу чергу я вважаю, що абсолютно провально побудована дипломатія. Абсолютно провально. Що стосується Росії, без свободи всередині країни не може бути правильної міжнародної політики. Без демократії всередині країни не може бути гуманних стратегій спілкування з глобальним світом. І тому, безумовно, це пов'язані речі. Но в той же час я вважаю, що сьогодні Україна, український народ, українське суспільство веде війну на два фронти. Один фронт – це з країною-окупантом Росією, а другий фронт – це внутрішній фронт проти оцієї сарани, розумієте, яка черговий раз дорвалася до влади і нищить країну всупереч тому, що в Україні війна. І навіть сильніше, ніж це було без війни. Тому що сьогодні вони ще заробляють на війні. Вони заробляють нечесні гроші на постачання на потреби армії. Вони... Ну, собственно, Юлия Тимошенко озвучивает известный украинский дискурс о том, что главный враг, он не находится по ту линию окопов, а главный враг, он внутри страны. И на самом деле, подобное противопоставление, оно очень популярно среди самых разных людей, в том числе довольно умных. Но вот вопрос, насколько на самом деле являются это взаимоисключающими понятиями, и кто занимает первую строчку в списке угроз для Украины, война или коррупция? Вопрос, который... Повторюсь, мы предлагаем прокомментировать Евгению Магде, украинскому политологу. Вот на ваш взгляд. Социологи стверджують, що саме війна і зростання цін
і на товари, і на послуги житлово-комунальні є найбільшою проблемою для українців. Ну, як це відоме соціологічне дослідження минулого тижня, такі 20-тисячних, це дійсно масштабне дослідження, я думаю, немає підстав йому не вірити. Де там можна ще дискутувати про персоналії президентського рейтингу, то з проблематики, яка хвилює суспільство, думаю, що речі цілком очевидні. Юлія Володимирівна взагалі діє у властивій їй манері. У неї є певна стабільність. Завжди, коли вона при владі, ситуація в Україні є ідеальною. Завжди, коли вона в опозиції, вже завтра нас чекає кінець світу у локальному вигляді на українській території. Це можна прослідкувати за всю її політичну кар'єру. В цьому вона незмінна, постійна. И я думаю, что не изменится и протягом ближнего часа. Угу. Ну, опять же, вопрос, который остается без ответа. Вот с одной стороны, Россия раз за разом отрицает Украину как явление. Она говорит на непубличном, точнее, неофициальном уровне, транслирует мысль, что в Украине Россия воюет с западным, если угодно, там, империализмом, защищает свои западные рубежи и так далее, и так далее, и так далее. С другой стороны, и мы действительно видим, что украинские политики, они очень часто не являются суверенными в очень большом списке вопросов. Ну, как бы Украина является экономическим агентом Запада, и мы критически зависим от экономической помощи Запада. Вообще, насколько Украина сегодня самостоятельна в вопросах определения судьбы Донбасса, судьбы Крыма, если завтра, условно говоря, в кресле президента Украины окажется другой человек с другой фамилией, насколько официальный Киев волен менять свою стратегию по судьбе оккупированных регионов? Он может ее полностью поменять, или на самом деле так или иначе ему придется согласовывать все эти вещи там, с коллективным Брюсселем или с коллективным Вашингтоном? Я тут ще хотів уточнити один момент. Росія не оголошувала війну Україні. Тобто, коли Тимошенко говорить про стан війни з боку Росії, це те стан гібридної війни, а не війни за нормами міжнародного права. І тут треба розуміти це. Що стосується колективного Заходу, то, за моєю інформацією, колективний Захід не зовсім задоволений українською позицією, він вважає її надто жорсткою. І колективний Захід був би схильний до того, щоб вирішувати конфлікт між Росією і Україною, можливо, за рахунок українських інтересів. Зараз йому це не вдається. І з різних причин, ну, я думаю, що насамперед з тих причин, що українські збройні сили довели, що вони можуть давати гідну відсіч агресору. І це, саме це, а не допомога Заходу, є основою для політичного маневру українських політиків. Але яким би не був український президент, яке б прізвище він не носив і яку зачіску, я певен, що капітулянської політики стосовно Росії українське суспільство не проковтне. Угу. И в том числе это касается, это в первую очередь касается Донбасса или в том числе касается и по теме полуострова? Це по обох напрямах, тому що тема добрососідських відносин з Росією, на мій погляд, закрита як мінімум на десятиліття, на покоління. Угу. І українці цього не забудуть. Нагадаю, понад 10 тисяч загиблих. Опять же, вот часто говорят о том, что мы точнее, наблюдали, как в 2006 году, после первого Майдана, силы реванша, они все-таки набрели электоральную мощь, они смогли сформировать крупную или крупнейшую фракцию в украинском парламенте. Вот по мере нарастания внутренним разочарованием по поводу того, что там не все произошло одномоментно, условно говоря, вот такой идеологи реванша, они не могут отыграть какие-то свои политические позиции? Если мы говорим про идеологов реваншу, насамперед про уламки партии регионов, то треба говорить про зміни электоральной карты, что Криму в электоральном плане зараз в Украине нема, и невідомо, коли він з'явиться, а Донбас ще один, ну, можна сказати, найважливіший електоральний заповідник партії регіонів, дуже сильно змінений війною. І люди, багато хто залишив цю територію. Тобто там немає того монолітного шматка людей, монолітної, ну якщо хочете, кількості населення, яким можна було б маніпулювати в інтересах того чи іншого політика.
Тобто я не вірю в реванш колишніх регіоналів. Я швидше можу припустити сварку між тими, хто називає себе демократами, яка призведе до важких наслідків для України. Але в реванш регіоналів я не вірю. В реванш регіоналів можна не вірити, але наскільки велика угроза побіди популістів на наступному електоральному відкі України? Це серйозна загроза, але дати їй відсіч можуть тільки самі громадяни України. Повірте, мій досвід як політичного експерта свідчить, що немає жодної людини, яка була змушена силою продавати свій голос. Це завжди був її власний вибір. Точно так само ніхто не змушує людину вестися на популістські заклики. Людина сама повинна думати і сама повинна ухвалювати рішення. Ми, на жаль, маємо усвідомити всі, що час для легких реформ, легких перетворень минув. Ми всі його безповоротно втратили. І будь-які зміни, вони потребуватимуть того, щоб ми затягували паски. Причому паски треба затягувати, звичайно, з вершин політичного Олимпу, а й потім вже нижче, а не навпаки. Понятно. Спасибо за такой исчерпывающий комментарий. Евгений Магда, украинский политолог, директор Центра общественных отношений, был на связи. Мы комментировали эксклюзивное интервью, которое Юлия Тимошенко, лидер партии «Батьковщина», дала радио «Свободе». Друзья, ну, каждый сам кузнец своего собственного счастья, своего собственного поражения и собственной политической карьеры. Ну, или могильщик того, другого и третьего. Это радио «Крым Реалии». Будьте с нами.